В Україні зростає кількість хворих на COVID-19. За минулий тиждень майже 25 тисяч українців захворіли на коронавірус. І хоч у Європі новий омікрон не такий страшний, в українських реаліях він може виявитися іншим. Ушпиталення не зникли, і смертельні випадки теж. Переважно до стаціонару потрапляють ті, хто не вакцинувався, або ж у кого минуло вже більш як півроку від другої дози. Коронавірус знову зовсім поряд. Первинні симптоми – це біль у горлі, слабкість, біль та ломота в м'язах. У кого легкий перебіг, може бути лише нежить. В частини людей підвищується температура тіла, частина людей скаржиться на нежить або просто відчуття закладеності носу. На Львівщині за останній тиждень виявили майже 1000 нових хворих на COVID-19. Кількість недужих тут за вересень зросла на 25%. Хворіють здебільшого люди, які не пройшли повного курсу вакцинації, або ж ті, у кого від отримання другої дози вакцини минуло понад півроку. За тиждень 5 летальних випадків. 270 людей в області були госпіталізовані. Ті особи, які потребують стаціонарного лікування, як правило, це особи старшого віку, як правило, це люди, які мають важкі супутні захворювання, і коронавірусна хвороба лише загострює їхні основні захворювання. На Одещині кількість хворих теж росте. За останній місяць недужих стало вдвічі більше. Тут очікують ще більшого стрибка у зовсім скоро. Ми бачимо, що у серпні місяці майже в два рази зросла кількість захворювань реєстрованих случаїв. Така ж симптоматика. Найімовірніше, в Україні зараз переважає новий омікрон. Європейські дослідження показують, що він не страшний. Однак кількість вакцинованих в ЄС і в нас не зрівняти. Омікрон може себе повести абсолютно інакше через те, що ми маємо дуже низькі рівні охоплення вакцинації. Це для людей групи ризику, вже не говорячи про першу бустерну дозу, і вже не говорячи про другу бустерну дозу, яка вже в Україні понад місяць доступна для групи ризику. Сьогодні в Україні лише 30% людей із групи ризику вакциновані. Бустерну дозу отримали ще менше. Активніше щеплюється молодь. Де нова хвиля ковіду, я вже раз перехворію, трохи воно дало мені зле. І вирішив зробити вже третю бустерну дозу. У Львові охочих провакцинуватися не так уже й багато. В день у цілій поліклініці, до прикладу, може бути трішки більше, як півсотні, кажуть медики. Зараз у більшості пунктів щеплень наявні лише дві вакцини – CoronaVac та Johnson. Pfizer очікують за тиждень-два. З минулим роком трошки менше, так. Ну, тут, напевно, пов'язано з нашим станом теперішнім в країні, але люди йдуть, вакцинуються, і люди пильнують і своє здоров'я, і пильнують свої сертифікати. Для бустеру переважно використовують Pfizer і Moderna. В Україні також хочуть офіційно дозволити ще й CoronaVac. Це означає, якщо у вас два перших щеплення і, наприклад, перший бустер був зроблений вакциною Pfizer Biotech, то, наприклад, другий бустер може бути зроблений вакциною CoronaVac. Також зовсім скоро надійде вакцина для щеплення дітей віком до 12 років. Оксана Михайлова, Мирослава Прокопюк та Назар Бурхан. Факти СІТВ. Єдині новини.